Вітаю глядачів свого каналу. Продовжую над створенням плати для контролера. Сам контролер – це контролер для скидування надлишкової енергії з сонячної станції. Ось така от плата вийшла. Якість бажала би кращого, але що міг, то і зробив. Це є лицева сторона, це є зворотня сторона. Сам контролер виглядає ось в такому печальному стані. Можна навіть сказати, в тестових режимах. Ось. Так ось воно виглядає зараз. Хочу це все переробити. Вся суть того контролера, переробка в тому, що позаду тих всіх контролерів всі піни розпаяні на мідних проводах. Рано чи пізно вони почнуть окислятися і почнуть відвалюватися. Тому прийняв рішення зробити ось таку плату і захистити всі доріжки маскою. Зараз буду пролуджувати всі контакти. Саме гірше у тому всьому, що плата є двостороння, металізації немає і не буде. І треба якимось чином зробити все красиво. Так, настав час це все відключати. Це все повідключати. І з цього всього мені потрібні ось ці роз'єми по 10 пінів. І тут є два роз'єма по 6 пінів. Треба буде перепаяти мені на плату, ту, що я виготовив. І продовжувати. Ну що, приступаємо. Погасили. Ще треба ті от датчики температури повідключати і можна приступати. Так, це була одна із перших моїх розробок. Свого роду клімат-контроль в будинку. Вона вже була разок перероблена. Були додавлені ті от роз'ємчики два і роз'єм на LCD-дисплей. Сам LCD-дисплей міг працювати від Меги, але він час від часу підтуплював, зависав і не працював. Тому прийшлося поставити драйвером Arduino Nano. Ну, скажу так, пропрацювало воно 4 роки, могло би ще й працювати. Але так як тут напаяно, не дуже мені подобається. Це все треба зробити так, як належиться. Тож, розбираю, забираю звідси резистори. Нано можна вже витягнути. Мегу можна витягнути. Так, плотненько сидить. О! Так, то на бік. Ну, десь таким макаром воно все зроблено. Гаразд, забираю резистори і забираю звідси два роз'ємчика. Більше мені тут нічого не потрібно. Так, демонтував другу плату.
свого контролера. Зараз заберу звідси тих два роз'єма, заберу LED і заберу цей RS232 TTL перетворювач. З зворотньої сторони виглядає ось настільки все. Тут же все настільки покрилося пилюкою, що довго би, напевно, не працювало би. Що скажеш, як міг, так і робив. Продовжую розбирати. Так, зараз розполовиню трошки. Центральний контролер Mega 2560. Вся програма зашита тут є. ESP8266. Telegram-бот і приймає інформацію з датчиків температури з теплообмінника по Wi-Fi. Arduino Nano приймає інформацію з інвертора. Все, що лишнє, відсіює, а все, що необхідно, надсилає до Mega 2560. Ну і це другий драйвер другого дисплея. Видно все в проводах. Декілька років працювало. Настав час його поміняти чуть-чуть. Добре, розпаюю клемники і продовжую. Так, підрозібрав свій контролер. Ось такі печальки тут є, провода. Все воно гарно працювало, але нюанси є нюанси. Шилд для Mega 2560. Все, більше тут такого нічого немає. І ось новий шилд з розпаяними всіма необхідними компонентами, які були до цього. І так, що в нас є? Це роз'єм на твердотільне реле, це запасні піни, вхід 12 вольт, перетворювач 12 на 5, вихід, вихід плюс-мінус 5 вольт на датчики температури, роз'єм для димерів, роз'єм на 39 пін для LCD дисплею, кнопки, LED лампочки і тому подібне. ESP8266 Telegram-бот. І тут ще один конектор на 6 пін, також на всякі прибамбаси. Плату трошки погано відмив, треба її ще витерти. Ось так вона з зворотньої сторони виглядає. Набагато краще, ніж було ось це. Ростемо, вчимося, удосконалюємося. Так, залишилося передзвонити всі доріжки, чи нема коротких, не так поверхнево, поки паяв. Перевіряв, де були короткі, там забирав, але ще контрольно треба перевірити. Продовжую. Ну що, друзі? Механічна частина готова. Все, як бачите, ніяких проводів. Це гайки, яких не знайшов в себе маленьких. Бачите, DC-DC перетворювач, TTL-конвертор, 3 нано, Mega, ESP і ще одна Mega. Це роз'єм піде наверх. До екранчиків, до кнопок, до всього, що має бути. І якось так воно виглядає. Залишилося перевірити розпіновку
відкривати потрібно інструкцію. Інструкція також написана. Перевіряти, чи все гаразд. Ну і до роботи.